Мої вітання глядачам кременчуцьких новин. П'ятниця, 22 квітня, останній день робочого тижня. Яким він видався, розкажуть наші журналісти. Сьогодні у випуску про таке. У Кременчуці вшановують ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Ціни на ліки знижуються. 24 квітня святкуватимемо вербну неділю. Напередодні 30-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся із лідерами та представниками громадських організацій, до складу яких входять ліквідатори наслідків Чорнобильської катастрофи. У заході також взяли участь секретар міської ради Юрій Гриценко, заступник міського голови Ольга Усанова та керівники структурних підрозділів органів місцевого самоврядування. На початку зустрічі ліквідатори подякували керівнику міста за надану їм можливість побувати в тих місцях, де 30 років тому вони боролися із наслідками техногенної катастрофи у Чорнобильській зоні. Голова міськрайонної організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Петро Пономаренко наголосив, що на прохання чорнобильців Кременчуцька міська рада організувала все на найвищому рівні. Нам пішли на зустріч і виділили автобус. І ми дуже вдячні, я щиро... Думаю, що і всі присутні, які їздили в цю зону, дуже вдячні за те, що нам організували цю поїздку. Ми відвідали і Чорнобиль, і зону відчуження, були біля пожарної частини, де відкилі в перші години від'їжджали на Чорнобильську ліквідувати аварію пожежники. На зустрічі обговорили проблеми надання пільгового перевезення ліквідаторам, пенсійного забезпечення, медичного обслуговування. Не оминули увагою питання і про збільшення тарифів на газ. Міський голова Віталій Малецький пообіцяв всіляку підтримку ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС на місцевому рівні. Він зазначив, що вже чимало вдалося зробити. Зокрема, збільшити за рахунок міського бюджету матеріальну допомогу на поховання чорнобильців, 800 тисяч гривень запланувати на облаштування кабінету фізіотерапії для ліквідаторів, розпочати роботи з оновлення та реконструкції пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля». Той подвиг, який зробили, який звершили чорнобильці в 86-му році, відразу після катастрофи і в наступні роки, коли відбувалося дуже багато того, що дозволило жити нинішнім поколінням, коли рятувалися фактично люди від тих наслідків, невидимих наслідків трагедії, він величезний, оцінити його ні в матеріальному, ні, мабуть, в духовному сенсі дуже важко і неможливо це зараз зробити. Але всі ті прийдешні покоління, які будуть жити, вони вдячні і повинні бути вдячні людям, які дарували їм життя в ті страшні дні 86-го року. Наприкінці зустрічі керівник міста запросив усіх ліквідаторів з їх родинами на мітинг реквієм, що відбудеться 26 квітня о 16-й годині у парку Придніпровський, поблизу пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля». Наймасштабніше прибирання Кременчука вже завтра. Суботник охопить кожне подвір'я нашого міста. Працювати будуть не тільки містяни, до роботи залучать і комунальні підприємства та оперативні служби міста. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Справжні кременчужани не сидять без діла. Незважаючи на те, що суботник відбудеться завтра, містяни не припиняють робити своє місто привабливішим. По всьому Кременчуку впродовж цього тижня жителі міста пліч-о-пліч з робітниками комунальних підприємств працювали, не покладаючи рук. Але і завтра роботи вистачить усім. І суботник це доведе. Наймасштабніше прибирання розпочнеться о 10-й годині ранку в кожному дворі Кременчука. Вже у неділю подвір'я будуть чисті, а лави, паркани та дитячі майданчики пофарбовані. У той же час кременчужан турбує одна проблема: як буде вивозити зібране під час суботника сміття. Служба допомоги мера кременчужанам працює в цілодобовому режимі і в цей період буде готова приймати від мешканців міста звернення щодо вивезення сміття, які вони зібрали в цей період. Опрацьовувати зазначені звернення, контролювати їх виконання і зазначену інформацію буде доводити до виконавця, а це саме КТП 1628. Зважаючи на те, що в суботу в кожному кременчуцькому дворі прибиратимуть, зрозуміло, що сміття буде багато, і для його вивезення потрібен час. Тому бригади КТП 1628 будуть вивозити сміття не тільки у суботу та неділю, а протягом всього тижня. Отже, турбуватися не варто. Зустрінемось на загальноміському суботнику вже завтра та разом зробимо Кременчук найпривабливішим містом в Україні.
Рівно за місяць знизяться ціни на основний перелік ліків, що реалізуються в аптеках, розташованих у медичних закладах. Сьогодні було підписано відповідний меморандум про співпрацю між владою і операторами аптечних мереж. Таким чином розпочала діяти міська програма «Доступна аптека». Наша Олександра Демиденко детально про доступні ліки. Аптеки, що розташовані у комунальних медичних закладах, реалізовуватимуть ліки із мінімальною націнкою – не більше 20% від закупівельної ціни. Розрахована програма до 2018 року. За цей період стане зрозуміло, наскільки ефективним є такий підхід і наскільки скоротилися витрати кременчужан на ліки. Цей документ доволі об'ємний, він відображає в собі прагнення міської влади міста Кременчука забезпечити кременчужан максимально дешевими і якісними ліками і, відповідно, прагнення наших фармацевтів також долучитися до цього процесу і працювати в тандемі з міською владою. Відтепер лікарі, виписуючи рецепт, мають вказувати не комерційну розкручену назву препарату, а міжнародну назву діючої речовини. Тобто пацієнт буде мати право вибору з 2-3 препаратів, в тому числі і з найдоступніших вітчизняного виробника. Комісія із представників медицини, влади та аптечних мереж визначила перелік основних і найбільш поширених препаратів, на які розповсюджуватиметься дія меморандуму. Таких трохи більше півсотні. Препарати включені, які будуть мати попит, препарати доступні, і вони включають 6 різних категорій по різним нозологіям, тобто для лікування всіх хронічних захворювань і для лікування гострих станів цього буде цілком достатньо для того, щоб курс лікування був набагато дешевший, ніж імпортні аналоги. Відпускатимуться доступні ліки за рецептами лікарів. Це дасть змогу виключити фактор самолікування і позбавити пацієнтів зайвих витрат. Для пільговиків передбачена взагалі мінімальна 10% націнка у разі пред'явлення посвідчення у аптеці. Встановлення справедливої ціни на ліки – нині питання, яке вирішується на урядовому рівні, тож Кременчук має передовий досвід. Одним із перших рішень уряду нового було зроблено крок до зниження вартості ліків. І ті ліки, ті препарати, які сертифіковані в Західній Європі, в США, в країнах, в яких досить розвинена система медичного забезпечення і сертифікації, вони звільнені від сертифікації в Україні. Це зніме, відповідно, певну корупційну складову в ціноутворенні на ці препарати. І ми також сподіваємося, що це знизить і закупівельні ціни. Я думаю, що це перший крок, тому що це велика галузь. Тут складні взаємовідносини, і це тільки перший крок для того, щоб зробити ліки трішки доступнішим, те, що можливо зробити на рівні нашого міста. Підтримали підписання меморандуму і представники 6 аптечних операторів, які нині здійснюють свою діяльність у комунальних медзакладах. Наступним кроком, але вже у другому півріччі, планується запровадження програми реімбурсації, тобто компенсації аптечним мережам вартості ліків для пільговиків за рахунок бюджету міста. Отже, для споживача ціна знижуватиметься і надалі. Меморандум підписано, він вступить в силу рівно за місяць. Отже, з 22 травня кременчужани вже зможуть купувати ліки за зниженими цінами. Комплексна комісія у складі представників Департаменту освіти, Управління охорони здоров'я, санлікарів, депутатів та батьків проінспектували ще дві школи міста – 17-ту та 24-ту. Про об'єктивний стан справ на харчоблоках навчальних закладів міста у наступному матеріалі. У загальноосвітній школі номер 17 про те, чим готують дітей, батьки дізнаються з інформаційного стенду, розташованому у холі. Окрім того, тут діє батьківський контроль за якістю харчування. У нас учиться 980 дітей, 34 класи. От кожного класу представники родительського комітету ведуть свій зошит, воспитують нас, розказують. Замечательно. Їдальня досить простора. Під час прийому їжі міста вистачає всім. Тим більше, що для кожного класу розписаний свій час для обіду. Є гаряча вода, щоб помити руки. Верхній одяг школярі залишають на вішачках, портфелі – на полиці. У школі діє система талонів на харчування. Тобто вранці діти в буфеті замовляють собі страву на потрібну їм суму, отримують талон, за яким кухар видає відповідну порцію. Ті діти, які не можуть за 7 гривень купити це питання, ви зараз увидите на перемені, вони приходять, там написано на талоні від буфетчика гривна, 2-3, тобто мама дала свою кашку.
судочек, мама дала там свою котлетку, он сделал чай, хлеб, салатик, то, що підходить по деньгам сімейного бюджету. По талончикам, які сьогодні собі, що замовили? Я буду заказувати кашу пшеничну і капусту, чай і хліб. По талонам? Так, да, по талонам. Скільки це коштує? 2 гривні. Варто відзначити, що в їдальні знаходиться місце для дітей, які не купують обіди в школі, а приносять їх з собою. Взагалі ж шкільні харчі дітворі до смаку. Курячина грибна, ну дуже смачна, вона тепла і така. І салат, ну це дуже смачно. Щодня так нам здають либо сосиску, дуже-дуже смачна, чай, компот, ну, тобто, різнообразне питання. У буфеті також порядок. Всі строки реалізації продукції дотримані. Таким чином, організація харчування у цій школі отримала позитивну оцінку комісії. Зауважень немає, холодильне обладнання та технологічне обладнання працююче, посуду достатньо. Каструлі промарковані, використовуються за своїм призначенням. Чистота на лицо, наличие всіх моющих на лицо, технологічні процеси абсолютно всі придержуються, маркировка везде присутствует, все перепроверили, как на ножах, так и на досках. Здесь уже все в контейнерах, все маркировано, все подписано по датам, по температуре, все здесь идеально. С благодарностью к работникам как пищеблока, так и администрации. Прошу теперь только поддерживать эту систему. 24-та школа – одна з найстаріших навчальних закладів Кременчука. Їй більше, ніж 100 років. А от капітальний ремонт харчоблоку та їдальні виконали кілька років тому за бюджетні кошти. Тут естетично привабливо та доглянуто. Є вішалка для верхнього одягу. На жаль, ще не придбали бойлер. Тож перед їдою учні миють руки холодною водою. Проте їдять з задоволенням, кажуть, готують у школі смачно. Мені подобається їсти все, що нам дають кухарі. Дуже смачно, сильно. Сьогодні на обід суп, ну, каша, потім м'ясо і ікра. Нарікань у комісії до колективу навчального закладу майже немає. Миючі засобами забезпечені, є гаряча проточна вода. Єдиний недолік – це, що в нас біля рукомийних раковин. Ми бачимо, що відсутня гаряча проточна вода, але працюємо над тим, щоб директор забезпечив свій заклад і щоб наші діти мили гарячою проточною водою. Є рідка мила, є електрорушники. Посуд кухонний та столовий в задовільному стані, дошки промарковані. Холодильного в достатній кількості, овочі зберігаються на піддонах при відповідній температурі. Умови дійсно чудові, ремонт дуже, дуже гарно зроблений, вся плитка, все вимито, вичищено, це дійсно так. Єдине зауваження, яке визначили, це м'ясорубка, коли задавлюється м'ясо, і вона має дерев'яну основу, її треба начистити. Все в холодильниках в порядку, все марковано, тобто готові. Бути не чиновником, а людиною, яка розуміє емоційний стан відвідувача. Сьогодні цьому навчалися працівники Департаменту праці, соціального захисту населення та питань АТО. Незвичне виїзне засідання ініціював керівник установи Володимир Поляков. Відбулось воно у міському краєзнавчому музеї в оточенні експозиції, присвяченій АТО і кременчужанам, які захищають нас на Сході. Що таке війна? От кевларова каска. Слышали, да? По телевизору кевларовая каска, которая защищает там бойцов от всего, что только возможно. Вот это вот, что произошло с кевларовой каской после того, как 3 моих бойца подорвались на фугасе. 2 корректировщика, 1 водитель. 2 корректировщика погибли сразу, водитель умер где-то 2 месяца назад, год еще позже. Вот это реальное, то, что привезено с войны. Володимир Поляков на собі відчув, що таке війна. Не один місяць на передовій, в окопах, під обстрілами терористичних військ. Військовий і керівник департаменту соцзахисту добре розуміє, як почуваються демобілізовані бійці, їх внутрішній стан і переживання. Бути терпимими сьогодні навчав своїх колег. Порадив, як правильно спілкуватися із тими, хто повернувся з війни. Люди не завжди розуміють, що в 500 кілометрах відсюди йде війна.
Это первое. Второе, сотрудники, которые работают с атовцами, я считаю, должны хотя бы приблизительно знать, что солдат там ощущает. Вот они сейчас одевают бронежилет, и они понимают, как это тяжеловато его таскать. Они должны понимать, что как это год можно жить в земле і от всякі різні бытові проблеми рішати на фронті. Присутні ознайомились з експозицією, дізнались про долі солдат, їх побут на війні, життя під обстрілами та психологічний стан після повернення на мирну територію. Навіть приміряли військове спорядження. Після виїзної наради, тренінгу, учасники зазначають, стали краще розуміти військову душу. Ми дізналися більше. Можливо, що відчувають хлопці, які демобілізуються, які приходять звідтіля. І, скажімо, трошечки, скажімо, можливо, відчуваємо і той біль, і розуміємо їх краще. Подібні виїзні засідання керівник департаменту планує провести для працівників усіх підрозділів. Продовжує наш випуск «Дайджест новин тижня». Тільки головні події у житлово-комунальному господарстві, будівельній сфері, молодіжній політиці. Все, чим жив Кременчук цей тиждень. Далі Вікторія Пальчик. У понеділок міський голова Віталій Малецький зустрівся з керівником ПАТ «Полтаваобленерго» Євгеном Засименком та колективом підприємства, який займався обслуговуванням внутрішньоквартальних теплових мереж. Енергетики відмовились від їх оренди. Щоб забезпечити вчасне підключення тепла в оселі Кременчужан восени, міська влада прийняла рішення прийняти внутрішньоквартальні теплові мережі на обслуговування комунального підприємства «Теплоенерго». У вівторок кременчуцька молодь в рамках щорічної екологічної акції «Зелена толока» прибрала парк Придніпровський. Тисяча чоловік з числа учнівської та студентської спільноти наводили лад у цій парковій зоні. Нагадаємо, минулого тижня трудовий десант працював у парку воїнів-інтернаціоналістів на Молодіжному та у Крюківському парку. Всього за три етапи зібрали та вивезли 660 кубометрів сміття і опалого листя. У Кременчуці тривають масштабні ремонти дорожнього покриття. Відновлення потребує 290 тисяч квадратних метрів кременчуцьких доріг. На поточні ремонти автошляхів у міському бюджеті на цей рік закладено близько 10 мільйонів гривень. Ще стільки ж передбачено на капітальний ремонт відрізку дороги на Молодіжному. Народний депутат України Юрій Шаповалов разом з мером міста Віталієм Малецьким у середу проінспектували процес асфальтування на вулиці Пролетарській. Особисто пересвідчилися у якості виконання робіт. У четвер з нагоди 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи у Кременчуці урочисто відкрили меморіальну дошку в пам'ять про подвиг пожежників-ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії. Із 347 пожежників Полтавщини, які у перші дні після трагедії боролися з немирним атомом, найбільше було кременчужан – 109 чоловік. Їх імена викарбовані на пам'ятній дошці. Цього тижня після зимової перерви будівельники приступили до реконструкції центральної алеї Придніпровського парку. Мощення плитки на одній стороні мають завершити до травневих свят. Тут залишилося покласти 900 квадратних метрів тротуарної плитки. В цілому на цей рік у міському бюджеті передбачено 2 мільйони гривень на мощення алеї плиткою, встановлення нових лав, ліхтарів та інших об'єктів благоустрою. Добігає кінця благодійна акція «Серце до серця». Фінішує 24 квітня. У цей день на вулиці міста вийде 200 волонтерів, які збиратимуть кошти на медичне обладнання для реанімаційного відділення пологового будинку. У неділю о 12-й годині на площі Перемоги пульсуватиме велетенське живе серце, утворене учасниками та активістами благодійного проєкту. 23 квітня у світі відзначається Всесвітній день книг та авторського права. І у наш час книга – це вікно у світ культурного різноманіття, це міст, який з'єднує різні цивілізації в часі і просторі. Сьогодні наш Антон Воробйов дізнавався, як живеться книжкам у вік інформаційних технологій. Протягом усього життя людину супроводжують улюблені книги. Вони написані авторами від душі і здатні достукатися до самого серця. А вже завтра світова громадськість відзначатиме свято під назвою «Всесвітній день книг і авторського права». Час стрімко перетворює навколишній світ. Сьогодні повсюди панують комп'ютери і сучасні засоби зв'язку. Вони займають практично весь вільний час людини. Проте бажання відкрити барвисто оформлену книгу, яка має неповторний запах, не зникає ніколи. Багато книжок, перш ніж з'явитись в електронному варіанті, з'являються передусім саме в паперовому. Доки людина розвивається, книжки будуть займати почесне місце у людському житті, тому що завжди цікаво не тільки свою точку зору мати, вона має бути основана на інших точках зору, незважаючи на те, що
дуже багато в інтернеті книжок на будь-який смак. Книга завжди залишається актуальною. Наразі вік інформаційних технологій і життя пливе швидко та стрімко. Але є місця, де час ніби зупиняється і роками панує впевнений спокій. Одним з таких місць є бібліотека. Паперові книги все одно залишаються популярними в наш час. Незалежно від того, що дуже багато людей, особливо молоді, читає в інтернеті. Але прочитавши в інтернеті якусь книгу, якусь цитату, якусь ссилку, вони приходять до нас і питають ці книги у нас. Наш відділ абонементу за день в середньому відвідує 130 кременчужан. Українська література все впевненіше займає ніші літературні. Є різні жанри, вам, будь ласка, і історична, і детективи, і про кохання, і фантастика, тому читають дуже багато. І якщо якийсь автор сподобався, то його питають далі і далі цього автора. Зараз я тримаю в руках справжнісіньку реліквію – книгу видання 1929 року. Важко уявити, скільки людей майже за 90 років прочитали її. Більшості з них навіть немає у цьому світі. А ім'я автора залишилось. Воно викарбовано не тільки на папері, а й в серцях читачів. У цей день згадують, як важливо зберегти і захистити авторські права на твори, а відзначають цей урочистий захід новими виданнями, виставками та зустрічами з улюбленими письменниками, які, як завжди, готують до цього свята для своїх шанувальників щось новеньке і цікаве. 24 квітня православні християни святкуватимуть Вербну неділю або вхід Господній до Єрусалиму. Цього дня городяни йдуть до церкви, щоб освятити гілля верби. Навіщо це робити та які народні звичаї має це свято? Дізнайтеся із нашого наступного сюжету. За тиждень до Великодня святкується Вербна неділя. Це свято пов'язано з історією, коли Ісус Христос воскресив свого померлого друга Лазаря. Чутки про воскресіння швидко поширились, і люди в цей час неабияк славили Христа. Субота, Лазарева субота називається в народі, а наступного дня Вербна неділя, тобто вхід Господній в Єрусалим. От якраз Ісус Христос наступного дня входить в Єрусалим як цар, але як цар з миром. І його дуже багато людей зустрічало. Зустрічали, кричали «Осанна вишніх», «Благословен туди в ім'я Господнє». Діти рвали листя з пальм і клали під ноги йому. І ми так само подорожаємо цим людям, рвемо, обрізаємо вербу і даримо її один одному, так приносимо таку духовну радість. Звідси й покладено початок звичаю святити гілля верби. Існує чимало народних звичаїв, пов'язаних з цим святом. Наприклад, люди вірять в те, що освячена верба має чудодійні властивості. Аби бути здоровими і багатими, віряни ходять по вулиці з гілками і б'ють один одного, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Але верба не має ніякої магічної сили. Це народна традиція, не церковна традиція, але церква не забороняє цього робити. Священнослужителі також нагадують, що саме потрібно робити з вербою після її освячення. Вона заварюється і ми умиваємося на чистий четвер. Є практика така, що люди ставлять просто цю вербу в воду, потім вона проростає, її садять. Або біля Дніпра знову ж таки, тобто обірвав, покористувався. Я знову посадив. Окрім того, свячену вербу не можна викидати. Після того, як верба виконає своє призначення, її можна обережно зібрати в одному місці та спалити. Коли верба ця засохне, її треба або спалити, або впустити по Дніпру. Наступні вихідні обіцяють бути надзвичайно насиченими спортивними подіями. У селищі Омельник упродовж суботи, неділі відбуватиметься перший етап чемпіонату України з трофі рейдів «Барсук Трофі 2016». Кременчуцький «Кремінь» прийматиме у рамках чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги «Херсонський Кристал». Вулицями міста стартуватимуть учасники традиційного благодійного велопробігу «Серця до серця», а у льодовому палаці «Айсберг» змагатимуться дитячі хокейні команди. Любителі велосипедного спорту підтримують акцію «Врятуй життя дитини» Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». 24 квітня відбудеться благодійний велопробіг. До участі у ньому запрошуються всі бажаючі велосипедисти. Стартує велопробіг об 11:30 з площі Перемоги і тут же фінішує о 12 годині. Всі учасники велопробігу зможуть також стати учасниками флешмобу «Живе серце». За задумкою організаторів, саме велосипедисти мають наповнити його, створивши атмосферу пульсації тисяч сердець кременчужан, що зробили свій внесок у благородну справу благодійництва.
23-24 квітня на льодовому майданчику СК «Айсберг» відбудуться поєдинки відкритого Кубку Кременчука серед хокейних дитячих команд. Юнаки з Дніпропетровська, Харкова, Херсона, Києва та Кременчука змагатимуться за перемогу. У суботу двобої розпочнуться о 12-й, а у неділю уболівальників запрошують зранку. Початок матчів – о 8-й годині. Цьогорічний «Барсук Трофі», який стартуватиме 23 квітня у селищі Омельник, матиме кілька відмінностей від попередніх перегонів, які традиційно проводяться з 2011 року. По-перше, це, можливо, не найкраща новина, не буде параду учасників на площі перемоги. Організатори пішли на зустріч спортсменам і дозволили їм добре підготуватися до старту. А по-друге, ця новина приємна, крім стартів професіоналів, заплановані гонки у любительській серії. Тобто кожен бажаючий, який має повнопривідний автомобіль, матиме можливість брати участь у перегонах. Тож кременчуцькі кучугури долатимуть гонщики як на звичайних позашляховиках та квадроциклах, так і на спеціально підготовлених прототипах. Поки що організатори приймають заявки учасників, але вже можна говорити про значну кількість гонщиків. Очікується близько 70 екіпажів. Будуть серед них і кременчуцькі. Підопічні Сергія Ященка, футболісти кременчуцького «Кременя», у суботу о 15-й годині на власному полі прийматимуть херсонський «Кристал». Принципове протистояння обіцяє бути надзвичайно цікавим. Нашим землякам необхідна тільки перемога, аби зберігати шанси на місце у верхній частині турнірної таблиці. Поки що кременчужани восьмі, і відразу за ними розташувалися херсонські спортсмени. Нагадаємо, що восени минулого року на виїзді «Кремінь» поступився «Кристалу» з рахунком 3-2, тож у наших хлопців є чудовий шанс взяти реванш. І про погоду на день завтрашній. Синоптики обіцяють малохмарно. Температура повітря вночі плюс 9-11, в день 10-14 градусів. На сьогодні це все. До зустрічі в ефірі «Лтави» вже в понеділок. Дізнавайтеся про все першими з наших новин на сторінці в YouTube. Не забудьте завтра вийти в свої двори і взяти участь у загальноміському суботнику. І пам'ятайте, ми працюємо для вас.